Вітаю, друзі! Зайшов в Лохвицьку міську раду, виписав перед тим ваші коментарі з підписами тих людей, які запитували, що там відбувається. Задав запитання, все дуже просто, люди відповіли. Дивіться на відео, це дуже цікаво, дуже пізнавально. Не видумуйте нічого нового із перших вуст всю інформацію. На сьогодні є факт про те, що шахеди, які ворог концентрує і направляє на територію нашої країни, примітивна зброя, що її можна збивати нашими силами, нашою зброєю, яка на сьогодні є в наявності в ДФТГ. З іншого боку, уже на сьогодні військове керівництво, якому підпорядковане ДФТГ, ми підпорядковуємо певні військові частини, ставимо завдання про створення протишахетних груп, комплектацій, оснащенням і відповідно отриманням бойових розпоряджень на предмет їх знешкодження і ліквідації. Чітко встановлюються маршрути, чітко визначаються місця, де вони пролітають, де повинні ці групи працювати ефективно і так далі. З одного боку, бажаючі люди є, тобто добровільці у ДФТГ є, зброя є, набої є, техніка є, дякуючи міській раді, дякуючи депутатам. Пальне на сьогоднішній день в тій необхідній кількості мається. Немається що? Немається засоби. Прожектори для свердальні, для виявлення цих цілей, які можуть виявляти на відстані до 3 кілометрів. І, зрозуміло, тепловізійні пристрої. Переговоривши із керівником Лохвицької міської громади Віктором Івановичем, він сказав, що кошти на це є, і вони на це кошти резервувалися. Але відсутність депутатського форуму дає можливість. Ну, я вибачаю, що так можливо грубо, але коли ці шахеди летять, вони летять не в Лохвицьку, що слава Богу, але вони летять не знаємо куди, то ми їм кажемо, летіть щасливої дороги, да? Ну, десь так приблизно. І це всі ми кажемо, вся Лохвицька громада, але в першу чергу ті депутати, які блокують прийняття цих рішень. От якби вони їм задати це питання. Сьогодні говорили про те, що Служба безпеки України зацікавилася цими питаннями. Так ще вчора потрібно зацікавитися і дати відповідь. Відповідь юридичного плану. Сьогодні два фронти. Один фронт ми воюємо з Путіним, із країною, яка на нас напала, а з іншого боку ми воюємо ще тут і всередині, виходить. Отже, для вирішення цього питання необхідно, щоб депутати прийшли на сесію, більше нічого. Так, і з розумінням до цього віднеслися. Кошти є, залишається що? Прийти депутатам, розібратися для чого це, розібратися в яких це цифрах і прийняти відповідне рішення. Все, далі ми ефективно будемо працювати. Дана ситуація, що сьогодні виникла у нас в громаді, там, з міським головою, це, можна сказати, було заплановано ще до війни, коли перший раз знімали секретаря. І для цього була сформована група 14, можна сказати. Тобто, це було заплановано вже давно. Ну, маючи, вибачте, вони говорять відкрито, маючи фінансовий ресурс і якісь знайомства, не якісь, а знайомства в правоохоронних органів, то, вибачте, з мухи можна зробити слово. І це було заплановано вже 2,5 роки назад. І у цій ситуації, що воно, люди не розуміють, для чого, що це, що воно так і для чого це відбувається. Все йшло до того, щоб міському голові вручили підозру, і міський голова повинен бути відсторонений. Ну, так вийшло. Не буду вдаватися в подробиці. Міський голова не відсторонений. Тому сьогодні вони не присутні. Тому що проведення сесії було лист принесений раніше, чим голові привезли підозру. Ви розумієте тепер далі. Зв'язок, так? Да? Да? То якби міський голова був відсторонений, то повірте мені, всі керівники відділів, цікаві групі 14, це земельні, там, фінансові. Я думаю, що старости, які не займаються про їхню позицію, які не є до них лояльні,
Вони були всі божезамінні. Як говорив Володимир Іванович, є депутати, кажуть, дядя Володя. Є депутати, які його називають дядя Володя. Буде скоро весело. Весело повинно бути оце. Сьогодні мене звинувачують у перевищенні службових повноважень. Бо в грудні місяці, коли Україна була пуста, не було генераторів. Коли, та можна сказати і Польща, тому що я давав доручення нашим працівникам допомогти і знайти, закупити генератор. Сутки, село, знаходиться, школа знаходиться без освітлення, електрики немає, коли немає електропостачання. Коли йде Новий рік, кінець року, коли слідуючий січень, ти розумієш, що ти не зможеш купити. Бо до 20 січня банк, державне казначейство, не працює. А скажіть, будь ласка, якщо вони почнуть ще більше здійснювати обстріли, а що таке при 30-градусному морозі школа буде без електрики? Що буде школою? Які мільйонні збитки понесла могла б бути громада? Що повинен бути голова? Що повинен бути він вирішувати? Чим забезпечувати водопостачання? Сьогодні, хто купив у грудні генератор, один хоча б, на його потрібно порушувати кримінальну справу. Сьогодні правоохоронна система бореться з невгодними головами. Я можу це говорити відкрито. Це загальна тенденція? Так, да, це загальна тенденція. Вчора мені телефонував один друг, голова, якого люблять в громаді, користується повагою. В його, ну, трошки інша історія. Я не буду говорити. Підсилають людей, які хочуть сунути взятку. Не взяв. Знайшли другий способ. І він говорить сьогодні, да, важкий в мене сьогодні період, він говорить, якби мені сказали, що напиши заяву, бо буде кримінальна справа, він учора говорить, я б краще написав би заяву. От сьогодні що відбувається? Сьогодні відбувається знищення місцевого самоврядування. Хочу сказати, в мене по громаді, по нашій, сьогодні порушено, занесено ЄРД ще одне, по закупівлі світильників. Я знав після того, коли вже вони вже зареєстрували кримінальне провадження, де світильники, я потім подивився документи, тому що закупівлю проводила уповноважена особа. Там світильники закуплені на 20% дешевше, ніж на офіційному сайті. Там можна подивитися, що там, ну, дійсно здійснюється політичний тиск. Позавчора перенесли мені запит по других роботах. І все йде від стратегічних досліджень. Управління стратегічних досліджень. Яка мета тиску на голову? Мета тиску, тому що... Кінцева мета. Кінцева мета, щоб його там не було. Вони відверто говорять, вони говорять людям, які... Ми все рівно зробимо, що ми Радька відсторонимо. Щоб зробити ті дії, щоб тут взяти владу в свої руки. Запрошую, прошу, шановні друзі, ну через рік, віримо там, що перемога прийде. Я займаюся сьогодні не допомогою фронту. Я був офіційним волонтером. Я займаюся кримінальним. Мене вони зайняли. І ми сьогодні повинні працювати на перемогу і допомогти хлопцям. А я займаюся, вибачте, хто зна чим. Якимись відписками. І що саме хочу сказати, це ж воно робиться і проти мене ці справи не робляться безкоштовно. Ну, сьогодні моя справа по цих же, вибачте, злополучний генератор знаходиться в суді. Я буду відстоювати свою честь і свою правоту у суді. Свою, що я не зловживав службовим становищем. Для мене був шок. Я по правді сказати. Я звичайна людина. Для мене був шок. Я працюю керівником уже 20 років. Я очолював підприємство. Я проходив не одну перевірку КРУ. Я ніколи нічого не боявся. Но для мене те, що відбулося, для мене шок. Що справу шили білими нитками. Ну як можна для експертизи взяти літні місяці? Ну вибачте. Ну, наскільки мені відомо, там працюють зараз адвокати. Да, вони мене зайняли і грудень місяць ціна, і взяти ціну, там, допустимо, говорять,
Ну, не, ціни не грудня місяця, я не готов сказати, ну, я не можу. Ну, взимку там були космічні ціни. Ну, давайте будемо говорити. Ну, ми ж всі жили, і ми знаємо, що відбувалося. І, по правді сказати, кожен би голова зробив би. Ну, ми маємо школи, ми маємо садочки, ми маємо свердловини. Ми маємо, коли, вибачте, на тиждень не було б світла в селі, де не можна було зарядити телефон. Чи підключити, допустимо, допомогти і комунікації, і вишку, допустимо, от в середівки. Там вистачає тільки на 6 годин акумулятора, щоб працював мобільний зв'язок. Можливо, там потрібна допомога. Що саме цікаво, навіть один з генераторів пішов, ми передали поліції. І ми робили пункти незламності, тому що людина повинна десь зарядити телефон, десь повинна, вимога була зробити, зробити, зробити. Що тоді можна було? І вони були закуплені по комісії надзвичайної ситуації. Тому що ми перед цим, ми у жовтні провели торги, не було учасників. Тобто, вже були проблеми з генератором, вони росли в ціні. Сьогодні, якщо ми говоримо, навіть я особисто, ну, помню, купили той генератор, який стоїв 40 тисяч, 35, то сьогодні він стоїть 8, він стоїть 9. Тут можна спекулювати дуже багато. Будь ласка. Валентина Волтерніст запитує, чи правда, що у вас проведені обшуки та конфісковане майно? Обшуки, дійсно, я коли знаходився у відпустці з понеділка, в четвер були проведені в мене обшуки в будинку, де я проживаю. Майно не конфісковано. Дякую. Так, Екатерина... гроші, давайте за гроші, там 150 тисяч доларів. Да, дружина, як кожна дружина, має свою... Як можна назвати? Ну, заначку. Да. Да, знайшли ту заначку. Ну, не знайшли заначку. 140 тисяч гривень. Зрозуміло. Екатерина Окулова теж коментар писала. Хто ж мріє стати секретарем? Рязанов Володимир Володимирович. Дякую за відповідь. Яніна Алєєва. Ходять чутки, що рішення партії «Довіра» про позбавлення пані Литвиненко мандата не є легітимними. Це правда чи ні? Неправда. Є рішення Центральної виборчої комісії про те, що вона втратила повноваження і визнати слідуючу. В зв'язку з тим, що блокується сьогодні міська виборча комісія, ці рішення прийняти не можна. Оце плавно підійшли до другого запитання, яке задає Євгеній Севастьянов у коментарі теж. Чого вже вкотре ЦВК розпускає Лохвицьку міську ТВК за бездіяльність? Тому що коли вони блокують, сьогодні блокується міська виборча комісія, тому що міська виборча комісія, коли почне працювати, вона зобов'язана виконати рішення Центральної виборчої комісії. І в шановних депутатів вже не буде 14 чи 11, я сьогодні рахую, що їх вже 11. Тому що рішення з'їзду є легітимне і ніхто його не скасовував. Після рішення з'їзду вони втратили повноваження. І сьогодні те, що прийняли попереднє, було рішення... Коли я був у відпустці по відставці секретаря, то секретар звернулася до правоохоронних органів по питанню, що це не є депутати, вони вже на сьогодні, і вони не мають права брати повноваження. Тим паче у таких важливих питаннях, коли йде зміна секретаря, можна сказати, зміна керівництва нашої громади. Я завжди кажу, от ви говорите, не воюйте ви зі мною. Я... Звертайтеся до людей. От по правді сказати, якби відбувалося це, от вони також використовують сьогодні військовий стан. Повірте мені, якби не були військовий стан, уже б депутати, можливо б і голова, ми б звернулися до людей, люди нас повинні дати нам оцінку. Це так працює в демократичному суспільстві. І ми повинні вже б давно б звернутися до людей, проведіть нам нові вибори, будь ласка. І краще було б провести нові вибори, і щоб люди нам дали оцінку. І мені, і депутатам. Але в зв'язку з військовим станом, тому що є багато, чому вони тримаються. Не можна у військовий стан проводити вибори. Зрозуміло. Але арбітром повинні виступити громади. І коли по правді сказати, от я вважаю, що сьогодні відбувається, от мені говорять, ви повинні людям донести думку, для чого це, тому що люди не розуміють. Та повірте мені, не потрібно. Коли пишуть, я вважаю людей розумними, а коли пишуть єресь і думає, як говорили, що вони це з'їдять, вони глибоко помиляються.
Повірте мені, люди розуміють, що відбувається в громаді. Люди розуміють, хто воює з головою. Люди розуміють, ми, це невелике містечко. Ми тут, можна сказати, я знаю практично кожну людину, ну, в Лохвиці, знаю, де проживає. Бо, ну, ми ж тут маленьке містечко, і ми знаємо, що відбувається, для чого, що хочуть. Розумієте? Так. Питання по екології. От суха Лохвиця, що трапилось з річкою, хто винен і яке рішення проблеми? Перед тим, як я зайшов до вас надати відповідь, депутати міської ради, які знаходяться в сесійній приміщенні, запросили заступника, бо цим займався заступником. Ми взяли проби і води і відправили у місто Гадяч, тому що там знаходиться лабораторія. Я не встиг отримати результати. Я вважаю, і якщо говорять, я вважаю трішки себе, вибачте, фахівцем у комунальній сфері і в цьому, то, на мою думку, щось було вилито, але це не каналізація. Зрозуміло. Які конкретні причини навели депутати щодо нереагування на петицію від жителів Лохвицької громади стосовно поновлення розслідування Петра Чорного? Все рівно я ще звернуся до Служби безпеки України, тому що депутати мають право не тільки, вибачте, є звернення, це може бути 8 депутатів, якщо вони підпишуть звернення, я все рівно звернуся. В їх, тому що це їхній штик. Він, яка різниця? Для них він є людина, яка проголосує за секретаря, про якого ми говоримо. Зрозуміло. Сергій Колостирний, можливо, я правильно тут по-англійськи написано його коментар. Він написав стосовно програми реабілітації військовослужбовців, що прийшли в війну, чи стосовно підтримки. Є програма це чи немає? Сьогодні у нас є програма, де ми допомагаємо раненим. Сьогодні це програма, ми надаємо матеріальну допомогу. Це треба порозуміння, якщо ми говоримо за реабілітацію, то ми приймемо, ну, на сьогодні ця програма не прийнята. Тому що, ну, реабілітацію пройти де можна? Ну, в якомусь закладі. Ми готові прийняти програму, якщо буде порозуміння депутатів, і просто оплачувати їм дану реабілітацію. Реабілітацію пройти, ну, ми ж будемо, давайте будемо говорити, у нас якщо, і планувалося до війни зробити реабілітаційне відділення в нашій лікарні. Тому що після кожної хвороби, після кожного поранення, людина повинна перш за все пройти реабілітацію. І перебуваючи, раніше я був за кордоном і бачив лікарні, які знаходяться навіть в невеличких селах, у громадах, основне там іде програма, це реабілітація. Ну, навіть якщо людина перенесла хворобу таку, як інсульт, і не пройшла реабілітацію, вона залишається інвалідом на все оставше життя. Людину можна після інсульта, якщо вона пройде реабілітацію, вона може себе, вибачте, хоча б, ну, надавати, ну, собі послуги, тобто обслуговувати себе. Так. І воно повинно, і наша думка, і сьогодні говорила, до нас хоче підключитися, закупити обладнання для нашого реабілітаційного відділення. Але все рівно, пойміть правильно, щоб зробити реабілітаційне відділення, прийняти програму по реабілітації хлопців, про все те, що ми говоримо, це повинно вирішуватися нашим депутатам. От скажіть сьогодні, да, я знаю, вони просто не йдуть, вони не хочуть брати субвенцію з державного бюджету. Вони не хочуть, щоб ремонтувалася наша Лохвицька гімназія за рахунок європейських грантів. Вони просто сьогодні блокують, ну, повністю все. Те, що вони говорять, от є там, от я мав вчора розмову там з керівниками. На понеділок, можливо, відбудеться сесія з одним питанням, де ФТГ тільки виплата. А скажіть, будь ласка, а лікарі? А скажіть, будь ласка, ті самі цукерки дітям? Що відбувається? От, до скажіть, того часу не повернули цукерки? Ні, не повернули. От скажіть, будь ласка, що це відбувається? Ну, от я в моїй голові це не вкладається. Я не можу розуміти. Знаєте, от пояснень цим діям немає. Чи готова Лохвицька громада до зими? Теж мусується це питання в мережі. Ну, якщо ми говоримо пальне для альтернативних джерел живлення, є сіль десь закуплена, залишилася з того року. Посипочний матеріал заготовлений. Ну, в цілому більш, так. Ну, в цілому забезпечено школи, дитячі садочки паливом.
Хотів би вам, ну, я думаю, що на слідуючому, можливо, тижні, я подивлюсь, коли я вас запрошу, хотів би подивитися, щоб ви зняли виробництво пілет. Ви, напевно, чули, що не вийде нічого. Виходить. Ну, за вересень місяць вони зробили десь 22 тони. Ну, десь в середньому йде тона, якщо все добре, тона в день вони виробляють. Щоб ви зрозуміли, дуже цікаве таке виробництво, тому що я ж кажу, я займаюся сьогодні, вибачте, тим, чим вони мене зайняли. Зрозуміло. Але вірю в справедливість, що ну так не буде. Можливо, на завершення, не знаю. Ну, сьогодні був присутній я на сесії, то заходив, то питав, чи дозволу на зйомку, але побачив, що групи більшості немає. І дізнався так випадково, що сьогодні день народження в одного із депутатів. І я не знаю, можливо, вони там всі присутні зараз на день народження. Можливо, і ви привітаєте. Я привітаю, якщо знаю кого. Я чесно кажу. Якщо його сьогодні день народження, обов'язково привітаю. Ну, дві машини в мене взяті в кредит. Сьогодні ну, заборона використання є тільки по одній автомобілі, це по дружинам Матіз. Це щоб зрозуміли люди, от, чесно сказати, от, де ти, Радько, взяв автомобіль? Два автомобілі взяти в кредит. Бажають нехорошу людині. Щоб ти на Матіз їздив? Ні, щоб ти Матіз в кредит взяв і платив все життя. От я хочу сказати, що Матіз в кредит брати. І сьогодні автомобіль, який я сьогодні використовую, можна сказати, навіть і в службовому користуванні, він також взятий в кредит. І розумієте, от мене в цій ситуації, я надіюся, коли ви спілкуєтесь з людиною, то ви думаєте, що вона думає приблизно так, як і ви. І я вважаю, коли прочитав, вони кажуть, Віктор Іванович, там написали, що у вас 150 тисяч доларів. Ну, я посміхнувся і думаю, ну, люди ж такі ж, як я, думають, що, ну, брешеш. Ну, я то розумію, хто то пише. Ми приблизно теж ж знаємо, що це все звідки йде воно. Ну, ми все розуміємо. І я думаю, що люди ж також розуміють, як і я. Ну, міський голова має 150 тисяч доларів. Ну, шановні друзі, ну, давайте будемо відвертими 150 тисяч доларів. Да. Викликає просто посмішку. Віктор Іванович, бачив Сліпченко, користувачка, запитує, Наталія Сліпченко, можливо, я помиляюся, запитує, що у вас за вілла і величезна вілла, за який кошт ви її будуєте в селі там? Мені дуже прикро. Таке мені буває, виникає бажання її сфотографувати і показати всім, що там є. Там був будинок в селі, який я придбав. І добудував віранду, і добудував гараж. Там сьогодні навіть покриття даху немає. Він, можна сказати, дах сьогодні вкритий рубероїдом. Ну, в кожної людини є хобі. Кожна людина хоче десь... Ну як? Найти спокій, можливо, після роботи. Ну, от я давно дивився будинки в Яшниках. Скільки коштують будинки в селах? Ну, давайте будемо називати правду. Ну, про які вілли ви говорите? Сьогодні, ну, будь ласка, приїдьте, подивіться. Я можу виставити фотографії. Для чого це писати? Це воно розраховано для того, що я перед цим говорив. Так що, маємо те, що маємо. Працюємо далі, бо всі думали, що Радька відсторонять. Ну, трошки не дійшло до цього. Працюємо. Будемо свою правоту відстоювати тепер в суді.